Сюди щороку 22 червня Анатолій Горлач приносить квіти. Це братська могила на околиці села Світанок. В ній поховані чехословацькі солдати, які загинули поблизу Світанку на залізничній станції Яхнівка. В складі радянської армії воював тоді вже корпус Людвіка Свободи. Це була операція по визволенню Києва. І ешелон, який рухався із Ніжина на Прилуки, попав під нальот ворожої авіації. Одна із фугасних бомб тоді, 14 жовтня 1943 року, потрапила у вагон, де знаходилися воїни чехословацького корпусу. З них загинуло 53. Коли відбувся цей наліт, то місцеві жителі збирали вже останки цих солдатів, і потім вони вже захоронили їх тут у братській могилі. Одна із тих, хто збирав тіла загиблих і переносив їх до братської могили, була Надія Палій. У жовтні 43-го року їй виповнилося 13. Її, маму та братів глибокої ночі розбудили звуки вибухів. Пані Надія покликала подругу і разом побігли дивитися до станції, що трапилося. Біжимо берегом тут. Чуємо, хтось стогне, стогне. І сестрички, сестрички, отут, такий звук. Ми підбігли, лежить солдат. А вони всі тікали отак із шалон і всі тікали туди. Ми до його підійшли, у його рука вже на ісході, на відбита пошти. І цибинить кров так, і голова розбита в його. Я так кофточку так із себе була, кофточка тоді, яка простенька, знаєте, такий год сам. І я затнула йому рану ось на голові. Думаю, може, ми ще спасемо його. Отам були і руки, і ноги, і кішки. І що там таки не було? На отих двох, що вони стоять, слава Богу, ще на отих двох івах. Налякані дівчата побігли в село сповістити про трагедію. Разом з двома дорослими на возі, запряженому кіньми, повернулися шукати тіла. Той солдат, який кликав сестричок, вже був неживим. Давай собирати усіх оцих солдатів, котрі померші. Ну, всіх похоронили, сюди рядочком положили, перекривали і простинями, котрі в їх були там, перекривали одіялами, перекривали, а шинелями ми за оце. Ну, і шинель вже, перву положили шинель, і другу ми вже, що хватало, те, що вони приносили, те ми перекривали. Сімох солдатів, які вижили після бомбардування ешелону, перевезли до госпіталю у Прилуках, розповідає Надія Палій. У мене в душі отут болить воно, і болить мені отой хлопчик, що там лежав. Отой мені хлопчик, я цих... Ну, ховали ми, як він кричав, сестрички, сестрички, ми не могли йому допомогти. Пані Надія часто буває біля братської могили, до якої майже 80 років тому зносила тіла загиблих воїнів чехословацької армії. Це два брати були. Вони, я не знаю, чи близнюки вони, чи чого вони такі. Ну, два брати, їх так і записав начальник, що значить, два брати це. Так нам сказали. Це я точно знаю. І от я приходжу, ну, другий раз йду, там зайду, побалакаю, думаю, мені жалко, молоді люди погибли. Як можна так погибли? Це ж не один чоловік, а цілий ешелон. Як вони тікали отуди на монастирище, бігли, отам у кустах, може, ще й остались вони. Їх вже не всі ми знаходили ж. Мо там ще й у кустах, тоді води стільки було, болото у нас було. У Світанку звели музей українсько-чесько-словацької дружби. В ньому відтворено панораму того ранку 14 жовтня 43-го року. Анатолій Горлач відшукав родичів загиблих. Із документів та фотокарток, які вони надали, було створено куточок пам'яті тієї історії Другої світової війни. Коли вже були бої за Київ, вони якраз приймали участь в цій операції. І якраз загинули вони на станції Яхнівка у 14 жовтня 43-го року. Нині музей у Світанку закритий на реекспозицію.